Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нашій програмі ми знову повертаємося до ігрових видів спорту. Ми продовжуємо підбивати підсумки року, що завершується, надаємо експертні оцінки важливих подій, а також поділимося особистими спостереженнями та враженнями. Безумовно, головна увага більшості українських спортивних шанувальників минулої п'ятниці була прикута до Цюриха, де відбувалося жеребкування стадії плей-офф до чемпіонату світу з футболу в Катарі. Головна сенсація жеребкування в тому, що одна з двох топ-європейських збірних – Португалія або Італія – на Мундіаль не потрапить. Коли ж говоримо про нашу команду, то багатьом здається, що збірній Україні пощастило. Адже в першому матчі підопічні Олександра Петракова у Глазго зіграють із Шотландією. А в разі перемоги українці також на виїзді поміряються силами з переможцем пари Уельс-Австрія. Але виходячи з того, що більшість лідерів шотландської команди грають в англійській прем'єр-лізі або у другому за значимістю англійському дивізіоні, та згадуючи, як провально на Євро-2020 ми зіграли з тими ж австрійцями, то я б не поспішав робити далекоглядні висновки. Тим більше, що наші лідери провалилися в цьому євросезоні, а до березня наступного року ще багато чого може статися. Та в оптимальних кондиціях більшість хлопців Олександра Петракова навряд чи до цих матчів підійдуть. Саме ці всі аспекти ми обговорили з нашим постійним футбольним експертом, тренером-аналітиком Чернігівської Десни Віктором Догадайлом. Жребий довольно-таки непростой. Давайте мы, в общем-то, посмотрим, кто же такая сборная Шотландии. Ну, во-первых, у сборной Шотландии опытный такой прекрасный тренер Стив Кларк, известнейший, да, легенда английского футбола, значит, 58-летний специалист, который проработал в таких командах, как в принципе Ньюкасл, Челси, Астон Вилла, и уже 3 года руководит командой Шотландии. Это говорит о том, что, по крайней мере, там процесс управляемый, команда хорошо подготовлена, а команда Шотландии реально хорошо подготовлена и со своим лицом, со своим стилем, причем стиль довольно-таки неудобный, знаете, все знаем шотландский футбол, это не просто, в общем-то, игра, это игра на суперэмоциях, это игра на супер, будем говорить, креативе. И в этом плане команда попала в группу F, где была конкурентом команды Дании. Команда Дании набрала 27 очков, а команда Шотландии набрала 23 очка. Так что почувствуйте 4 очка разницы, причем в последнем матче у себя дома Шотландия обыграла команду Дании со счетом 2-0. Но самое интересное, 6 игр подряд команда Дании, Шотландии только выигрывает. Это тоже говорит о определенной стабильности и умении команды решать вопросы. Кстати, сборная Украины набрала 12 очков. И в этом плане это тоже определенный момент для сравнения. Ну и знаете, наличие таких футболистов, как Гордон, как Адамс, как Кристи, Робертсон, да, игрок Ливерпуля, Макгрегор, Фергюсон, Армстронг, и можно перечислять созвездия футболистов команды Шотландии, которые в данный момент выступают в английской премьер-лиге, во второй по значимости английской лиге чемпионшипе и в чемпионате Шотландии. Ну и знаете, вот такой очень интересный момент, мы когда с вами говорим о том, что, вот знаете, моменты, вот наш чемпионат не тот, там мы там, в общем-то, проигрываем в своем чемпионате, поэтому не можем подготовить футболистов для участия в международных играх данной сборной. Вот посмотрите, я сделал специальную выборку, думаю, это будет интересно любителям футбола и вам, и мы с вами это обсудим. Смотрите, у нас заканчивается чемпионат Украины 10-12 декабря, мы отыграли 18 туров, и все уходим на перерыв. Соберемся 26 февраля, это будет 19 тур, и вот с 19 тура мы сыграем по 23 тур, 4 матча и выходим на игры плей-офф.
данном случае на команды Шотландии. Запомните цифру, 4 матча мы с вами сыграем. Английская премьер-лига. Без отдыха, без отпуска. Мы об этом, в принципе, знаем. Значит, заканчивается, получается, 16-й тур 10 декабря и 30-й тур 19 марта. То есть за 6 дней до игр плей-офф сыграют команды 15 игр. Шотландия сыграет этот период 14 игр. И вы знаете, думаю, ну ладно, это британские команды, да. Но я взял, посмотрел, Италия, в принципе, сыграет, получается, 14 матчей до игр плей-офф. Германия, казалось бы, с 1 января уйдут, вернее, с декабря уйдут до 1 января отпуск, а потом сыграет 10 игр до игр плей-офф. И вот посмотрите, да, имея такой определенный багаж, мы только 4 официальных матча сыграем, а наши соперники сыграют по 15 матчей. Вот здесь, знаете, уже есть определенное преимущество в игровой практике, в официальных играх, которые получат, в принципе, наши соперники, и только футболисты, которые играют наши зарубежные, смогут получить такой игровой багаж, дай бог, чтобы они играли, в принципе, в основном составе. Поэтому, знаете, все факторы говорят о том, что нам попался далеко не простой соперник. Все факторы говорят о том, что сборная Шотландии дома, она будет, ну, действительно, в общем-то, одержимой идеей попасть в финал чемпионата мира, потому что это и престиж, это, в общем-то, знаете, и финансовый, в принципе, вопрос. И поэтому я бы так не радовался раньше времени этой же ребенка, не говоря о том, что потом ждут тоже два очень серьезных соперника. Кстати, сборная Австрии была тоже в этой группе, где сборная Шотландии, сборная Дании играла, и сборная Израиля. Ну и там, в общем-то, получается, еще молдавская сборная играла. Так вот, сборная Австрии попала через Лигу наций, как раз тоже, в общем-то, довольно-таки непростой соперник. Ну и команда, которая представляет Британские острова, в данном случае Уэльса, она тоже далеко не простая. Он просто в поиске, и, знаете, может быть, вот коллегиально, и самое главное, стратегия набора очков заставила Петракова определенно перестроиться перед последним матчем с Боснией, потому что это была ключевая игра, нам надо только было выигрывать, и мы должны в этом плане, знаете, поблагодарить команду Финляндии, знаете, как в хорошем, ну, фильме с старым добрым, когда сказали, да, кто нам мешает, тот нам поможет, и в данном случае сборная Финляндии, будучи нашим соперником, помогла нам, и в данном случае, знаете, команда Боснии, она уже играла с нами, у нее не было перспектив никаких попасть в плей-офф, и поэтому на уровне, наверное, руководства Федерации футбола и сборной было принято решение, в общем-то, сыграть молодыми футболистами, уже работать на перспективу, готовиться к чемпионату Европы следующему, и команда вышла в том составе, в котором есть, а Петраков перестроился, да, ушел от традиционной тактической схемы, которую он часто использует, использовал, да, 3-5-2, то есть с тремя защитниками, двумя линейными игроками, двумя вингерами, он перешел. И самое главное, вот эти неурядицы, те проблемы, которые были во взаимоотношениях с футболистами, в данном случае я имею в виду с Малиновским, плюс добавился Зинченко, вышли играть, в общем-то, ну, знаете, я скажу, с немотивированной командой Боснии, я не принижу, допустим, достижения команды Украины, мы переиграли эту команду, но в то же время, знаете, вот сегодня Петраков в поиске, потому что базовая его тактическая схема остается все равно с тремя пятью защитниками и линейными вингерами там, и группой атаки, но в то же время, в общем-то, на результат по ситуации он сыграл из наличия футболистов, которые появились у него в команде, он в этом плане угадал, и в принципе, я думаю, то есть он пока еще на пути, вот поэтому эйфория нам особо не грозит, но я думаю, вы тоже с уверенностью не скажете, какой стиль сегодня или приверженность, какой силе сегодня Александр Петраков, потому что та ситуация, если я сказал, Стив Кларк, да, опытнейший тренер команды Шотландии, то сегодня наш, ну, по возрасту опытный тренер, а по качеству еще довольно-таки тренер, который только набирается этого опыта, и в этом плане будем говорить мина замедленного действия, дай бог, чтобы она не сработала, и дай бог, чтобы с каждой игрой рос Петраков, потому что он решил главную задачу на этом этапе, он добился нужных побед с командой Финляндии и Боснии и вышел в плей-офф.
сегодня не попадание украинских клубов в весеннюю часть Лиги чемпионов, Лиги наций там или конфедерации, да, в общем-то, это говорит только о том, вот почему я сказал, у нас, у наших футболистов, сборников, останутся игры только в весенней части чемпионата Украины. Их будет только 4 до игры с командой Шотландии. Вот представьте степень готовности тех же футболистов Шахтера, Динамо и Зари, если бы они играли в весенней части европейских кубков. Это был бы один подход. Они бы уже во всеоружии были в начале февраля, потому что там начинаться будут как раз вот эти игры плей-офф. А так, с 26 февраля, не факт, что, в общем-то, подойдут, то есть будет потихоньку вкатываться сезон, и это тоже, в принципе, большая проблема. То, что вы сказали, вы знаете, многие говорят, чемпионат Украины не тот. Но вот в данном случае, знаете, как-то вот мне хочется сказать, да, много проблем, вот я думаю, конечно, вот надо решать. И вот смотрите, первую проблему мы с вами подняли, это составление календаря. В свое время мы перешли на календарь осень-весна, с учетом того, что мы участвуем, допустим, весной в каких-то, в общем-то, играх. Но мы сами посмотрели, какой разрыв, да, между нами и странами, которые я, в принципе, привел. Это порядка, в общем-то, минус 10 игр мы не сыграем по сравнению с нашим потенциальным соперником, который, в принципе, будет играть. Поэтому я думаю, что здесь надо посидеть, надо подумать. И первая, наверное, проблема – это календарь. И помните, в предыдущих наших программах мы с вами обсуждали с большим уважением к Юрию Николаевичу Вернедубу относимся, а я сейчас с ним продлевал про диплом, он как раз был в центре повышения квалификации, продлевал про диплом, и я продлевал свой про диплом. Мы с ним, в принципе, общались. Ну, смотрите, мы с вами тогда спрогнозировали, по большому счету, те две победы, которые были одержаны, они оказались единственные. Ну, и опять же, не хочу уже ему желать победы над Шахтером, но в то же время дальше мы увидели, все становится на свои места, потому что как устроен, да, годичный цикл работы команд в Европе, допустим, английская премьер-лига. То есть люди даже в праздники новогодние играют, люди сыграют, в общем-то, большое количество матчей, а потом в июне, в середине заканчивается у них чемпионат, июнь, июль, и только в августе потом стартует, не форсируя, потихоньку вкатывается в сезон, и потом самый главный матч, когда у них приходится, это уже, как правило, на месяц, там, октябрь-ноябрь, и потом уже, когда начинаются игры плей-офф, в данном случае это февраль-март и апрель, когда уже заканчиваются ближе к маю европейские соревнования. Вот у нас в этом плане, наверное, что-то с календарем не так, потому что мы начнем в июле уже наши соревнования, мы будем немножко посильнее, помобильнее наших соперников, добиваться вот этих очков, которые мы сможем добиться, и потом выходить уже весну и не в том состоянии, в котором есть. Это первая проблема. Вторая проблема, мне кажется, вот знаете, опять же, она организационная. Вот Луческу как-то, да, после Баварии сказал, ну вы видите, надо было назначать 11-метровый удар, как же не назначили 11-метровый удар. УЕФА любит сильные клубы. То есть сильным клубам есть определенная симпатия. Но давайте не забывать, в Украине Шахтер и Киевская Динамо – это сильные клубы, которым симпатия в наших чемпионатах есть. И вот здесь, знаете, должен быть какой-то равный подход, да? По большому счету мы переносим игры нашего чемпионата потом на игры европейского уровня. И в данном случае, если тебе здесь симпатизируют, если тебе здесь, знаете, в теплой ванной все время находятся эти команды, то когда появляются трудности, они в первую очередь трудности психологического плана, потому что наши футболисты сразу привыкли, так, свисток, арбитры на поводу идут, там все совсем по-другому. Это второй как бы момент. Третий момент. Знаете, здесь бы разделил на две части. Первая часть, то, что касается Луческу, по большому счету, я вижу, знаете, он до конца выдержит тот путь, который брали футболисты, вернее, футбольный клуб Киевская Динамо. В свое время тоже говорил, что оставьте Хаскевича, когда он поднял с дубля, в общем-то, группу молодых перспективных футболистов, дайте ему набраться опытом с этими ребятами, а потом посмотрите, насколько он сможет решать турнирные задачи. Хаскевич сделал свою задачу, выполнил свою миссию, был заменен на Луческу, в данном случае Луческу как бы тоже дал тот результат, который начально ожидали, все воспряли в клубе, а сегодня прекрасно видят, что и Луческу сам говорит, у меня футболисты не того уровня, мне в любом случае надо, в принципе, усиляться. И поэтому, знаете, Луческу опытнейший человек, он прекрасно, в принципе, понимает, и опять же, финансы футбольного клуба, опять же, стратегия, да, сегодня приятно, что львиная доля футболистов, воспитанники Динамо академии,
академии Динамовской школы, это футболисты сборной Украины. Но мы прекрасно, в принципе, понимаем, что те игры, которые были, да, результат 1-11 пропущенных мячей, 1 забит, 11 пропущенных у Шахтера и 1-9 у Динамо, да. То есть ни в коем случае по одному очку команды получили, нас не может удовлетворить. Но здесь случился опытный специалист, и вот ситуация, как он сумеет, ну, убедить Суркиса, учредителей футбольного клуба Киевского Динамо, а то, что Суркису надо, ну, знаете, как мы говорим, да, расчехляться, надо залезть в карман и все-таки приобрести таких, знаете, ключевых футболистов. Пример тот же Джека, да, футболист, который пришел в Интер, и посмотрите, сегодня мы видели, что он делал в Шахтере, то есть ключевые футболисты, мы говорим, каждой команде, на которую команда опирается, которые лидеры в раздевалке и на футбольном поле. То, что касается Дзербі, ну, я бы не хотел там говорить, знаете, переоцененный, все. Мне, допустим, нравится Дзербі только тем, что у него есть свой стиль. Но теперь представляете, да, работал Каштру и пришел Дзербі. Вы можете сказать, что Дзербі преемник работы Каштру? Я думаю, что нет. И в данном случае я тоже поддержу вас, потому что, по большому счету, это совершенно новая работа. И вот здесь, начиная с того, что были футболисты, знаете, эта ломка пошла. Ломка в том стиле, в котором, в общем-то, он хочет, чтобы команда, в принципе, играла. А теперь давайте мы говорить, а насколько этот стиль эффективен для, знаете, для тех задач, которые стоят перед Шахтером. Потому что в одно время, ну, будем говорить так, одно дело работать со Суоло, быть чемпионатом Италии 8-10, привлекать себе внимание всплесками. Сегодня, по большому счету, вот знаете, вот они когда едут, а вообще самая главная проблема, я на этом остановлюсь, потому что я фактически 5 лет работал, ну, будем говорить, возглавлял аналитическое направление в Шахтере, помимо того, что и в тренерском штабе был. И в этом плане четко скажу, должна быть преемственность, должны быть, знаете, традиции, ведь футбольный клуб Шахтер сколько уже наработал их, их всех надо систематизировать, и приходя, знаете, эти традиции продлевать. В данном случае Дзербі может выстрелить, а может быть и нет, потому что ему надо доказать, что его стиль настолько прогрессивен, ну пусть прогрессивен, где-то игра интересна, но есть определенные вопросы. А самое главное, чтобы он был добытчиком результата. Дзербі может говорить все, что угодно, но мы должны подкрепить и сказать, что сейчас от одного берега он оттолкнулся, другому пока не приплыл. И в данном случае может промежуток времени, где не будет давления, но ему надо выиграть чемпионат Украины и выиграть Кубок Украины. Это будет тот период, где, по большому счету, будет уже видно, насколько он квалифицирован и насколько он сможет решать те задачи. Но то, что, знаете, я вот поработал с иностранцами, они приезжают, и у них такая, знаете, ментальность учить нас всему. Я думаю, это не совсем правильно, потому что нам есть чему поучить и в плане науки, а наша наука постсоветское пространство, вернее, советское пространство была одной из самых сильных в мире. И поэтому в этом плане, я думаю, что они должны были, знаете, сделать аудит всего, что было с командой «Шахтер», посмотреть на футболистов, потому что, знаете, ну вот мое мнение, я не хочу, это не публичное будет мнение, а такое, знаете, приватное в разговоре с вами, но по большому счету защитник Марлан, полузащитник Педриньо, допустим, но мне кажется, они должны были прийти и сразу занять вот те ключевые позиции, быть столбом организации игры, одного в обороне, другого в атаке. В данном случае пока нет. Высокий травматизм. Какие-то, в общем-то, моменты, которые пока не оправдывают на том уровне, на котором, в принципе, играет команда. Поэтому, знаете, здесь все-таки ломка, она привела к тому, что надо перестраиваться, а на это надо время. Помните, я говорил, 4 этапа подготовки или доформирования команды. Вот они где-то на этапе, может быть, брожения или определенного формирования, до стабилизации еще не добрались, и надо пройти время, чтобы стабилизировать все в клубе, в команде, и тогда только, в общем-то, стабилизируется игра и придет результат. И он должен понимать, что результат это должен быть, особенно в украинском футболе, где, знаете, элементы силового футбола, в принципе, есть, скоростного футбола, то включать максимальную скорость. Переносимося до українського баскетболу, де в першій лізі серед лідерів новостворений баскетбольний клуб «Кропивницький». І попри відсутність стабільного фінансування, кропивничани, які грають виключно на ентузіазмі, стартували із вражаючої серії з 8 переможних матчів поспіль.
Чи вдалося хлопцям Андрія Бабенка продовжити свою переможну ходу в домашніх протиборствах із криворізьким Кривбасом-2? Наша подальша розповідь. Більшість гравців Кривбасу-2 провели доволі вдалий минулий сезон у вищій лізі. І на початку першої зустрічі на майданчику точилася доволі рівна боротьба. Тон у нашій команді задавав її капітан Богдан Сосой, який влучав здалеку та класно асистував партнера. Свого лідера підтримали дальнім влучанням Олександр Хапун та Іван Рибченко, який зробив декілька ефектних проходів під кошик суперника. Але гості наприкінці першої чверті відіграли 7 очок і скоротили своє відставання до 1 пункту. А ось початок другої десятихвилинки господарі провели просто блискуче. За рахунок класних дій у захисті та результативної гри у нападі, де продовжував феєрити Сосой, господарі вже всередині чверті відірвалися на 20 очок. І цей ривок хлопців Андрія Бабенка був вирішальним. У третій десятихвилинці криворізьці намагалися наздогнати конкурентів і навіть скорочували відставання до 10 очок. Але більшого наші хлопці своїм суперникам у другій половині зустрічі зробити не дозволили. Як тільки конкуренти наближалися, кропивничани додавали, гасили їх запал своїми влучаннями з різних дистанцій і класними комбінаціями. Як наслідок, у четвертій чверті кропивничанам знову вдалося забезпечити собі 20-очковий відрив. Після цього довести матч до логічної перемоги гравцям баскетбольного клубу «Кропивницький» вже не склало труднощів. І завершували гру номінальні резервісти господарів майданчика. Фінальна сирена зафіксувала 9-ту поспіль вікторію команди Андрія Бабенка 95-76. Якщо в першому поєдинку гостям удалося чинити гідний опір лідеру своєї групи, то наступного дня боротьби не вийшло. Нічого протиставити хлопцям Андрія Бабенка вони не змогли. Достатньо зазначити, що перша чверть закінчилася з рахунком 28-9 на користь кропивничан. Захист криворізців не встигав за стрімкими та результативними діями суперників, а в нападі взагалі нічого не виходило. Та й невимушених помилок у хлопців Сергія Корабльова було забагато. Відверто не пішла гра в лідерів гостей. А ось капітан кропивничан Богдан Сосой не впорався з емоціями і спочатку отримав неспортивний фол і тут же за незгоду з рішенням арбітра технічне зауваження. Як наслідок, Богдан, який встиг до цього зробити 3 асисти, був вилучений до кінця зустрічі. Так що з середини першої десятихвилинки господарі грали без свого головного плеймейкера. Але це не дуже вплинуло на дії нашої команди, яка зіграла злагоджено та у своє задоволення. У другій чверті підопічні Андрія Бабенка продовжували домінувати та вражати кільце суперників із різних дистанцій та положень. Гості ж узагалі набрали лише 4 очки. На велику перерву команди пішли за 35-очкової переваги господарів майданчика – 48-13. Нічого особливого не змінилося і після великої перерви. Наставники криворізців намагалися змінити хід подій за рахунок замін, але це не дуже виходило. Навіть номінальні резервісти кропивничан не поступалися своїм візаві та продовжували радувати своїх вболівальників. Особливо хочеться відзначити юного Романа Патєєва, який провів свій найкращий за результативністю матч за БК Кропивницький. На рахунку 14-річного баскетболіста 15 очок, 5 підбирань та 2 перехоплення. Лише в останній п'ятихвилинці, коли Андрій Бабенко випустив на майданчик тих гравців, які мають менше ігрової практики, гостям удалося трохи скоротити відставання.
Фінальна сирена зафіксувала 10-ту поспіль перемогу кропивничан, цього разу із рахунком 89-41. Наша команда, попри всі складнощі, продовжує свій упевнений шлях до плей-офф першої ліги. Ну погодьтеся, не дарма ж кажуть, що без поразок не буває перемог. І нехай вас не вводить в оману те, що наші юні гандболістки відчутно поступилися своїм суперницям у чергових поєдинках юнацького чемпіонату України з гандболу. Повірте, що тут дійсно результат відходив на другий план. А ось набутий досвід у матчах зі старшими суперницями допоможе не тільки перемагати в майбутньому, але й прогресувати та додавати у майстерності. Перед початком першого поєдинку дитячо-юнацької гандбольної ліги серед дівчат 2005 року народження між гандболістками Кропивницької ДЮСШ-2 та Херсонського вищого училища фізичної культури учасниці матчу та вболівальники привітали з днем народження наставницю нашої команди Світлану Крохман. І кропивницькі гандболістки палали бажанням порадувати свою тренерку, перш за все, гарною грою. І у першому періоді зустрічі кропивничанкам удалося часом демонструвати непогані дії в захисті та класні комбінації в нападі. Особливістю цих змагань, які проводяться за круговою системою у двох групах по 10 команд у кожній, є те, що дівчата грають три тайми по 20 хвилин. А ще в перших двох 20 хвилинках вимагається діяти різними побудовами захисту, а в третьому періоді вже можна захищатися довільно. Це дозволяє вчитися різноманітно захищатися та долати різні системи оборони. Хоча, на думку голови Кіровоградської обласної федерації гандболу В'ячеслава Гурського, в цьому віці гандболістки вже повинні грати два тайми по 30 хвилин, як у дорослому гандболі, до якого вони перейдуть вже зовсім скоро. Що стосується розвитку подій в обох поєдинках цього туру, то сил на гідний опір суперницям нашим дівчатам вистачало до середини протистоянь. Потім давалася в знаки перевага конкуренток у віці, фізичній готовності та досвіді. Але навіть поразки з відчутними рахунками дозволять набратися необхідного змагального досвіду, набути психологічної витримки та зрозуміти, над чим потрібно більше працювати на тренуваннях, відзначив керівник Кіровоградської обласної федерації гандболу В'ячеслав Гурський. Ми розуміли, що ми молодші, що грати буде дуже важко. Тим паче сьогодні ми грали з Херсонським училищем, вищим училищем фізичної культури. Вони під командою Дніпрянка, яка лідером є чемпіонату в суперлізі українського гандболу. Тобто там набагато більше дівчата отримують навичок, знань і вмінь і бачать старших своїх колег. Ну, тобто грати важко. Тобто турнірних завдань не стоїть, але все ж таки хочеться перемагати, чи є шанс перемогти у наших дівчат і з ким, які суперниці? Зрозумів ваше питання. Значить, в нашій підгрупі три інтернати. Київський ліцей-інтернат, Броварський ліцей-інтернат, Херсонський ліцей-інтернат. Тобто це ті заклади, які готують гравців уже через рік. Ці дівчата будуть грати в дорослих командах суперлізі. Наша область, на жаль, не має ні команди, ні таких можливості, але сьогодні в команді Херсона грала вихованка Світлани Крохмаль, Настя Хоменко, грала проти нас. Ну, тобто ми теж там ділимося своїми дівчатами, віддаємо їх в спортивні інтернати, де є можливість набагато більше і скоріше розвиватися в своєму виді спорту. Тобто головне завдання для вас – підготувати дівчат для великого гандболу, для того, щоб хтось із них, можливо, заграв на вищому рівні. Ну, так, це завдання, глобальне завдання.
завдання федерації всеукраїнської, відповідно федерації обласних, підготовка спортсменів для збірних команд різних вікових груп і збірних команд дорослих. У нас є прецеденти, у нас хлопці грають в суперлізі, наші вихованці 2 роки тому закінчили школу, грають в командах суперліги. Ну, тобто в цьому напрямку працюємо. Завжди приємно відкривати для себе щось нове. І ось сьогодні разом із усіма бажаючими ми тут у школі номер 6 відкриваємо для себе новий, цікавий, динамічний вид спорту – флорбол. І я рішив не тільки спробувати розповісти вам про ці змагання, але ще й взяти в них участь. Свята флорболу тривала в загальноосвітній школі номер 6 протягом 3 днів. Ініціатором такого цікавого дійства виступив учитель фізичної культури 6-ї школи Сергій Лавров, якого першими підтримали представники волейбольної спільноти Кропивницького. Впроваджуємо нові модулі в навчальний процес в навчальних закладах. Подивився, пройшов курси дистанційні по флорболу, сподобалось. Пройшло кілька місяців, придбали школою клюшки, придбали ворота. І намагаємося грати. Спочатку пограли молодші школярі на уроках, потім середні. До старших ще не дійшли. Вчора ми провели турнір, ну, семінар і турнір з флорболу серед вчителів міста, де ознайомились з основними правилами гри, і потім розділилися на команди, спробували пограти перший раз в місті Кропивницького в таку гру. Сьогодні вирішили організувати за допомогою громадської організації «Спорт для всіх» обласної, представників Національного олімпійського комітету. Сьогодні проводиться такий турнір для дорослих. Проводимо мікси, тобто залучаємо як жінок, так і чоловіків. Які привади цього виду спорту? Чим його можна відрізнити? Мені взагалі він нагадує той хокей, який ми грали в дитинстві, але м'ячиком у дворах своїх. Ну, з історії флорболу. Флорбол зародився в Швеції і потім просунувся до стран Європи. Тобто люди, які бажали грати в хокей і влітку на твердих поверхнях, вирішили впроваджувати такий вид спорту у себе. Ну і він з 2005 року культивується в Україні, в 2005 році створена федерація флорболу. Ну і ми пробуємо впроваджувати в нашому місті. Флорбол від англійського floor, пол, бал, м'яч. Командний вид спорту, один із різновидів хокею. Грається пластиковим м'ячем, удари по якому завдають ключкою. Мета гри – забити м'яч у ворота суперника. Що стосується правил флорболу, то вони доволі прості. На полі в кожній команді присутні 5 польових гравців і один воротар. Контролювати м'яч дозволяється лише ключкою, яка є у всіх польових гравців. Ногою дозволяється зупиняти м'яч, але не завдавати ударів по воротах. Ця гра схожа на хокей із м'ячем і на хокей без льодового майданчика. Проте у правилах цих ігор є суттєві відмінності. В ході гри у флорбол дозволяється необмежена кількість замін, які можна проводити, не зупиняючи гру. Тривалість матчу – 3 періоди по 20 хвилин. Перерва між періодами триває 10 хвилин. Третій період грається тільки у випадку, якщо перші 2 періоди не виявили переможців. Якщо гравець порушив правила, протилежна команда отримує право на штрафний удар. Гравців можуть карати 2- або 5-хвилинними вилученнями. За неспортивну поведінку гравець може бути вилучений на 10 хвилин. Найважчим покаранням є вилучення до завершення матчу. Гра проходить на майданчику розміром 40 на 20 метрів, закритого бортиками
кути його заокруглені. Існує другий варіант проведення гри на майданчику розміром 24 на 14 метрів. В такому випадку команда складається із трьох польових гравців і одного воротаря. Розмір воріт 1 метр 60 см на 1 метр 15 см. Ключки зазвичай робляться із пластику, їхня довжина не може бути довшою, ніж 105 см і вагою не більше 350 грамів. М'яч зроблений із пластмаси, його діаметр становить 72 мм, максимальна маса 23 грами. У м'ячі є 25 отворів. Флорбол народився у Швеції у 70-х роках минулого століття і швидко здобув популярність у Європі, насамперед у самій Швеції, а також у Фінляндії та Швейцарії. У 1986 році цими країнами була заснована Міжнародна федерація флорболу. І на сьогоднішній день вона об'єднує флорбольні федерації 49 країн, що значно зміцнило позиції флорболу у всьому світі. Найбільш розвинута структура цього виду спорту у Швеції. Перший чемпіонат світу із флорболу серед чоловіків відбувся у 1996 році. Сьогодні на кожному континенті земної кулі існує хоча б одна флорбольна асоціація, у тому числі в Африці, де перша національна федерація із флорболу була створена у С'єра-Леоне. У лютому 2008 року флорбол отримав визнання Міжнародного олімпійського комітету. Можливо, найближчим часом флорбол увійде до програми Олімпійських ігор. У першому відкритому чемпіонаті Кропивницького із флорболу взяли участь 4 команди. Правила були трохи відкориговані, виходячи з умов шкільного спортивного залу. На ігровий майданчик виходили по 4 польові гравці без воротаря, адже ворота були не стандартними, а маленькі. І за взаємною домовленістю матчі тривали 2 тайма по 7 хвилин. Спочатку зустрілися команди Ніка та Dream Team. У першому таймі рахунок відкрили гравці Ніки. Згодом їх суперники відновили рівновагу. Та ще до перерви Ніка забила вдруге. У другому таймі за напруженої боротьби, попри всі намагання, досвідченим мрійникам відігратися не вдалося. Отже, з рахунком 2-1 перемогли гравці Ніки, за яку грали Олександр і Анна Коваленки, Володимир Орлик та Павло Долованюк, який у першому турі допомагав одразу двом командам. А по завершенню стартового поєдинку ми попросили поділитися враженнями гравця команди Dream Team Сергія Руденка. Ну, по-перше, це емоції, по-друге, це великий драйв, а по-третє, командна гра, коли ти розумієш, що потрібно підставити не тільки плечі, а й клюшку вчасно. Скажіть, цей вид спорту може мати розвиток взагалі і на факультети фізичного виховання, якщо він чогось буде вчити студентів? Ну, тоді, мабуть, маленька рекламка. Справа в тому, що зараз запроваджена система вибіркових дисциплін. Тому, якщо цей вид спорту набере певної популярності, я не виключаю можливості запровадження цього виду спорту як вибіркова дисципліна на факультеті фізичного виховання ЦДПУ. Ну і завдання на цей турнір вже перше місце не посядемо. Ну, третє, як мінімум, будемо дратися. Я граю журналістом в одній команді. У другому півфіналі команда 21 градус доволі впевнено з рахунком 4-0 переграла Фенікс на чолі з Сергієм Лавровим. Саме Сергій разом з Романом Грицевичем, Михайлом Полтавцем, а також Катериною Профатіловою та Ганною Свірідовою, які змінювали одна одну, вийшли боротися за бронзу проти мрійників Олега Кувакіна, Сергія Руденка, Юрія Лючика та Олесі Молодченко. І в першому періоді Dream Team двічі виходив уперед. Але суперники не збиралися здаватись і двічі відігравалися. Та все ж
На останній хвилині першої семихвилинки команда «Мрії» забила втретє. А по перерві «Дрім Тім» ще двічі вразили ворота суперників, які відповіли лише одним влучним пострілом. Тож, підсумковий рахунок зустрічі 5-3 на користь «Мрійників». А в фіналі 21-ші ще в першій семихвилинці забезпечили собі перевагу в 3 м'ячі. У другому таймі Ніку підсилив Олександр Тітенко, що дозволило зіграти на рівних. Але відіграти в конкурентів солідне відставання все ж не вдалося. Та поразка з рахунком 1-4 не дуже засмутила Олександра Тітенка та його партнерів по команді. Ну що, відкрив для себе новий вид спорту? Як тобі враження? Так, пограв всього лиш на всього 5 хвилин, а спотів як за 30. Дійсно, ну, кардіо супер, супер. Рекомендую, так. Да. Пойдет, пойдет. З бьорпі не сравниться, але для людей, які полюбляють активний спосіб життя, саме раз. Не засмутився результатом? Ні, той, хто не падав, той не піднімався. Раді Бога. Нехай сьогодні порадуються. Я вийшов сьогодні другий тайм. На слідчий раз побачимо. Вітаю переможців, дякую за запрошення, дуже круто, все круто. Анні Коваленко цей турнір дозволив згадати улюблений хокей на траві. Емоції зашкалюють, мені дуже сподобалось, тим паче, що я в прошлому хокей на траві займалась, тому це дуже схоже і мені сподобалось. Скажіть, ось ваша команда грала з листа. Як вдалося знайти взаємопорозуміння і чого не вистачило в фіналі? Не вистачило. Ну, команда суперників була доволі таки сильна команда. Не вистачило. Ну, тренування, можливо. А ми знайшли співпрацю між собою, тому що ми спортсмени, ми розуміємо один одного. Тим паче, що в мене в команді був мій чоловік. А переможцями турніру абсолютно заслужено, продемонструвавши злагоджену та результативну гру, стали вчителі фізичного виховання 31-ї школи Дмитро Руденко та Євген Снісаренко, а також їх колега з Карлівської школи Соколівської сільської ради Павло Долованюк і студентка факультету фізичного виховання Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Вінниченка Дар'я Лідньова. Даша, вітаю з перемогою. Ваші враження і завдяки чому вдалося перемогти? Так, дякую за те, що привітали з перемогою. Насамперед, мені дуже сподобалось. Якщо ще цей вид спорту ведуть в навчальні заклади, це взагалі буде супер, тому що маса емоцій, маса позитиву. Чому виграли? Тому що в нас була слажена команда, всі один одного підтримували. І навіть коли хтось не зміг забити, всі один одного підтримували. І це найголовніше. Ви на рівних сперечалися з хлопцями, не важко було? Там корпус поставити, забивати? Ні, не важко, головне толкати. А там все, як зможемо. Ваша перемога закономірна? Так, звісно. По завершенню турніру Сергій Лавров зазначив, що до цієї гри ще планують долучити наших школярів і запросити до Кропивницького представників Федерації флорболу України. А переможці призери та всі учасники першого чемпіонату Кропивницького із флорболу отримали дипломи, медалі й пам'ятні кубки від організаторів. Та головне – це позитивні емоції, неповторні враження та гарний настрій. Як бачите, враження у всіх тільки позитивні. І ви знаєте, я переконався, що не спробуючи, ти до кінця не зрозумієш, що воно таке. А ось те, що тут відбувалося, це дійсно було цікаво, яскраво і неповторно. Тому цей вид спорту, якщо їм зацікавляться, безумовно має майбутнє. А організаторам велике дякую. На такій позитивній хвилі ми завершуємо нашу програму. А вже наступного вівторка зустрінемося з вами знову для того, щоб радувати, дивувати, надихати, заряджати позитивом.
Прощаючись, як завжди, бажаю вам любити спорт у всіх його проявах, займатися спортом, вірити в найкраще, дивитися наші наступні випуски та бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!